Я ціную будь-яку політичну критику і політичну риторику, яка лунала в цьому залі. Але я хотів би до вас звернутися з наступним. Ненависть і гнів – це не ті почуття, які повинні об'єднувати свідомий політичний клас. Зараз мова йде не просто про відставку персоналій. Мова йде про різницю в цінностях, цілях і політиці. Я з цієї трибуни заявляю, що те, що робив цей уряд, особисто я і кожен член цього кабінету, ми впевнені, що це єдино правильний шлях. Це наша політика, це наші цінності і це наші переконання. Ми отримали розграбовану країну з російською армією і російськими чоботами на українській території. Без армії, без грошей, без системи державного управління. Ми втримали цю країну. І я прошу, щоб ви це поважали. Шановні народні депутати, ми залишаємо країну з повною казною, з озброєним українським військом, з списаними боргами, з виплаченими зарплатами і пенсіями. Я прошу парламент прийняти сьогодні рішення про майбутню долю країни і поставити резолюцію недовіри уряду на голосування. Ми з честю і гідністю передамо уряд новому прем'єру.